Роздерті руки та ноги, а ще переламані зубами ротвейлера кістки. Ось так для цього чоловіка закінчився візит до знайомих. Унал Ербасан родом з Туреччини. В Україну приїхав до коханої. Напередодні вирішив замовити їй та собі зимовий одяг. Пошити його мала знайома. Щоб зняти мірки, домовились про зустріч. Коли ж чоловік вранці 23 січня прийшов за вказаною адресою, на території приватного будинку його зустрів оскаженілий бійцівський пес, котрий напав на візитера. Чоловік захищався як міг, однак сил не вистачило. Крики потерпілого почули перехожі. Вони викликали поліцію та швидку. Доки ті їхали, люди самотужки намагались відігнати бійцівського собаку. Та все марно. Розняти ротвейлера і людське тіло змогла лише куля. Прилізши через паркан, я подивився, що дана собака на мене не реагує. Мною було прийнято рішення за статтею 46 пунктом 13 здійснити постріл по собаці. Чоловік втратив багато крові. У шоковому стані його доправили до Хмельницької міської лікарні. Наразі стан іноземця задовільний, кажуть медики. Планується зшивання м'язів обох передпліч, які пошкоджені, можливо, пошкоджений променевий нерв на правому передпліччі. Також в нього є відкритий перелом правої променевої кістки внаслідок прокусу клика собаки. Та фіксація перелому – уже наступний етап лікування. Спочатку потрібно дочекатися нормального загоєння інфікованих ран. Тож у лікарні чоловікові доведеться пролежати ще кілька тижнів. У палаті поряд з Уналом та сама жінка, яка мала виконати замовлення та дала іноземцю ключі від подвір'я. Каже, навіть не думала, що таке може статися. От це я йому ключі дала, але я ж не знала, що так відбудеться. Ніколи в житті цей пес ні на кого не кидався. Ніколи. Що ж до собаки, то він вижив. За словами правоохоронців, хазяїн збирався вести ротвейлера у ветлікарню на операцію. А от за розтерзану його псом людину може й не відповісти, бо інцидент трапився на його приватній території. А оскільки у гостя були ключі, то про свою безпеку він мав подбати сам. Надія Драганчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.